я так відповім на питання, чи моя домашка відрізняється від домашок звичайної художньої школи. Річ у тім, що я все люблю дуже систематизувати. А звичайне наше навчання в галузі образотворчого мистецтва, воно трошки не системне. Воно таке, знаєте, ніби як іноді людину можна навчити плавати, як інструктор це робить, а іноді вас дідусь просто кидає на глибину і каже, пливи якось, да? І ви якось пливете. От я намагаюся бути тим інструктором. Тому я задаю, звичайно, практику, я задаю відпрактиковувати теоретичну частину заняття. А теоретична частина заняття складається із схем аналізу. Тобто я даю оцей шлях, як проводити аналітичну роботу, як планувати роботу спочатку, потім як рухатися за планами, не помилитися. Коротко кажучи, я даю людині схеми. Ті схеми, які є у мене в голові в результаті 15 років навчання і ще 15 майже років практики після цього навчання. Ці схеми, вони утворюються з досвідом, але їх ніхто досі нормально, системно не розповів. І от я даю їх готові. Тому люди завдяки цим схемам дуже швидко отримують результат.